На посту Ягодин волинські митники виявили і вилучили 60 мобільних телефонів марки «Кулпат». Техніку намагався вести без декларування водій рейсового автобуса «Варшава-Тернопіль». Чоловік спробував уникнути сплати митних платежів, заховавши телефони у дешеву господарську сумку серед валіз пасажирів, сподіваючись на поверхневий огляд багажного відділення. Однак митний огляд був ретельним і правопорушення виявили. На водія склали протокол про порушення митних правил. Нагадаємо, недекларування товарів, що переміщуються через митний кордон України, передбачає штраф у розмірі 30% від їх вартості. На яку суму чоловік незаконно хотів провести телефонів, наразі встановлюють.